На Житомирщині інвестори з Данії планують відкрити норкову ферму. Місцева влада дала добро на такий проект. Мовляв, ферма відродить інфраструктуру села і створить робочі місця. Однак активісти застерігають, таке виробництво не лише негуманне, а ще й екологічно небезпечне. Чим саме, дізнавалась Юлія Касян. У селі Квітневе Коростишівського району про те, що скоро тут з'явиться норкова ферма, знають. Ну так, вже здання там підготовлено. Робочі місця будуть і все. Однак активісти кажуть, на роботу місцевих можуть і не взяти. В Європі, якщо в людини вдома є тварини, працювати на фермі їй зась. Людина на собі переносить тваринні віруси та бактерії, і якщо у тебе є вдома худоба, тобі заборонено працювати на такій фермі. А у більшості сельчан в Україні є худоба. Зоозахисники називають норкові ферми негуманним та жорстоким бізнесом. А Світовий банк зарахував хутрове виробництво до п'ятірки найбільших забруднювачів довкілля – токсичними важкими металами. До того ж, тваринам дають антибіотики, які через екскременти потрапляють у ґрунт і воду. Шкура – це органіка, коли її здирають, вона одразу починає розкладатися. Щоб вона не розкладалася, використовують формальдегід. Це дуже небезпечний препарат цианій, це їх пов'язують з лейкемією. І обов'язково використовується хром, легально чи нелегально, він використовується. І його пов'язують Всесвітня організація охорони здоров'я зі спектром різних онкологічних хвороб. У Сінгурах, що теж на Житомирщині, вже рік працює норкова ферма нідерландського інвестора. У ній тримають 15 тисяч тварин. Цієї весни підприємство хотіли розширити, проте громада виступила проти. Адже тоді клітки з норками стоятимуть впритул до озера, де купаються місцеві. Також людей непокоїть, що на фермі вже як слід не утилізують відходи. Навесні на поле сусіднього села підприємство вивезло 52 вантажівки перегною. Вони повинні були утилізуватися на підприємстві, яке цим займається. А вони просто його вивезли з віруферми, скинули під відкритим небом на полі і все на цьому. Виявилось, власник поля придбав цей перегній для добрива. Запевняє, в Нідерландах за таким навіть у чергу стають. Я б його не купляв, якщо воно для мене шкідливо, це ж мої паї. Ну тут ж мої картошки ростуть. Громада села до діяльності норкової ферми ставиться по-різному. Це людям додаткові робочі місця. Те, що говорили, що там є запах, запах був, видно, вони його вже локалізували, вже його немає. Це ті ж самі криси, які розносять чуму, холеру і все остальне, що може бути. То, що в мене захворюваність, допустимо, дитячі алергічні більші стали, люди бронхітів стало більше. Наразі у низці країн світу діє повна заборона на хутрове виробництво. До 2024 року його планують ліквідувати по всій Європі. Активісти кажуть, аби врятувати свій бізнес, іноземці подались до України, оскільки вона поруч і тут відсутній екологічний контроль. Юлія Касян, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер.